Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Черговий етап міжнародних військових навчань «Сібрист-2017» стартував у Миколаєві. До виконання завдань авіацію залучили понад 20 літальних апаратів. Пілоти виконували найрізноманітніші маневри та завдання. Сьогодні в міській раді обговорили питання щодо підвищення цін на проїзд маршрутних таксі. Чи будуть містяни платити більше 4 гривень? Далі у випуску. На Соборній сьогодні фахівці з охорони здоров'я розповіли миколаївцям, як боротись з алергією. Про це детальніше дивіться далі. І починаємо наш випуск з подій на сході України. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики продовжують застосовувати заборонену Мінськими угодами зброю та 29 разів порушили перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Вночі незаконні збройні формування посилили обстріли по позиціях Збройних сил України на Донецькому та Маріупольському напрямках. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь по Водяному, Павлополю, Широкиному та Гнутовому. У цей же час злочинці з 82-мм мінометів били по Новомихайлівці. Крім того, з 9 і до 10 вечора наші опорні пункти поблизу Мар'янки обстрілювали з озброєння БМП, гранатометів та мінометів. Внаслідок цих вогневих провокацій двоє українських військових отримали осколкові поранення. На Приморському напрямку незаконні збройні формування окремих районів Донецької області двічі за день обстріляли житловий сектор Мар'їнки. Під час обстрілу позицій сил АТО під вогонь бойовиків вчергове потрапили житлові квартали цього прифронтового населеного пункту. Війна ж вже не привикли. Це перший день, другий, коли війна починалася, було страшно. Вже привикли. Броня БМП, зенітної установки, гранатометів та крупнокаліберних кулеметів загорілися будівлі. Ще кілька зазнали руйнувань. На щастя, ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Однак один військовослужбовець отримав поранення. Гаряче наприкінці минулої доби було і поблизу Авдіївки, що на Донецькому напрямку. Тут, починаючи з 21-ї години і майже до 23-ї, бандформування зі сторони «Спартака», «Ясинуватої», «Мінерального» 5 разів відкривали вогонь з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по наших захисниках. Також обстріл наших позицій зафіксований в районі шахти «Бутівка». Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся черговий етап міжнародних військових навчань «Сібрист-2017». Усі підрозділи української авіації виконували різноманітні задачі спільно із закордонними пілотами та командирами. Загалом до виконання завдань авіацією залучили понад 20 літальних апаратів від Військово-морських сил України, прикордонної служби та інших підрозділів ЗСУ, в тому числі армії США. Окрім Сполучених Штатів Америки, в навчаннях взяли участь представники ще 16 країн світу. Я не хочу поднимать вопросы политики о разнице с политической стороны между разными государствами, но именно для этого такие учения и существуют, чтобы разные страны с разными подходами смогли в случае необходимости работать вместе. Пілоти виконували найрізноманітніші маневри та завдання. Організатори навчань вирішили їх зробити в форматі фріплей, тобто льотчикам задача ставиться безпосередньо перед вильотом. Це режим вищого рівня підготовленості. Він надає змогу оцінити, яким чином здійснюється управління та ступінь спроможності підрозділу виконання цих завдань. Більш об'єктивно, ніж це було б без цього методу. Пілоти-професіонали демонстрували тактичні проходи на Мі-14, імітували нанесення удару з літаків Мі-24, евакуювали потерпілого за допомогою гвинтокрилу. А поки десант добивав вцілілого після авіаудару умовного противника, периметр прикривали винищувачі Су-25. Міжнародні навчання «Сібрист» – це нагода для українських військових відточити свою майстерність, перевірити свій бойовий вишкіл, обмінятися досвідом з іноземними колегами. Вони нам передають свій досвід, де вони участвували, в яких учениях, в гарячих точках, де були, в плані виживання, в плані того, як вони ведуть свою роботу, навіть того самого потерпевшого, коли евакуювати з землі чи там з води. Вони розказують, як вони це роблять, ми розказуємо, як ми це робимо. Наступний етап міжнародних навчань відбудеться також на Миколаївщині, а саме на полігоні «Широкий лан». Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина увійшла до четвірки областей, де видали найбільшу кількість ділянок для учасників АТО. Про це звітує і влада на місцях. На відміну від чиновників, у військовослужбовців оптимізму менше. Чому так? Дивіться далі.
Роман Бойко, заступник голови громадської організації «Асоціація інвалідів та учасників АТО», потрапив до війська під час першої хвилі мобілізації в 2014-2015 роках. Майже рік боронив землю на сході України. Колишнього військового інформація про кількість виданої землі відверто здивувала. Якщо стосується лично мене, то я, як тільки демобілізувався в марті 2015 року, я одразу ж подав, щоб мені видали землю. Как 2 гектара где-то в области, так и в черте города на 12 соток там, или на 10, я уже не помню. И до сих пор ни слуху, ни духу я не получил никакого ответа, что вопрос решен. Роман вважає, що отримати земельну ділянку без зв'язків майже нереально. Каже, що не знає майже нікого, хто отримав би бодай клаптик землі в порядку звичайної черги. Проте чиновники іншої думки. Родичі тих, хто віддав своє життя за Україну, отримують ділянки позачергово, а бійці, які були поранені, першочергово. На сьогодні діє програма голови облдержадміністрації з цього приводу. Ми відпрацьовуємо по кожній особі, по кожному військовослужбовцю, який звернувся сьогодні до нас за можливістю отримати земельну ділянку. На сьогодні вже надано біля 6 тисяч цих земельних ділянок. Нині в рамках обласної програми «Турбота» передбачені кошти для надання фінансової допомоги на виготовлення земельної документації. Про ситуації, коли учасники бойових дій не можуть отримати від держави обіцяне, заступник очільника області чує вперше. На сьогодні звернень з цього приводу до облдержадміністрації не надходило. Я всіх закликаю, якщо в когось є проблеми з цими питаннями, звертатися на гарячу лінію голови облдержадміністрації. І ми кожен випадок будемо окремо розбирати і допомагати вирішити ці питання. Тим часом облдержадміністрації радять колишнім військовим брати активну участь в процесі оформлення відповідної документації, постійно цікавитись цим питанням. Тоді ситуації, коли хтось не отримав ділянку, буде набагато менше, вважають чиновники. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні і на Миколаївщині, зокрема, вперше реалізують програму відпочинку учасників АТО та їх родин. З обласного бюджету вже виділили 2 мільйони 700 тисяч гривень. Про літній відпочинок та його користь – далі. Літній відпочинок організували для українських захисників та родин волонтери за підтримки обласної ради. Це 5 з'їздів тривалістю по 12 днів. На сьогодні 800 осіб вже зареєструвались. Ми робимо все максимально так, щоб людям було зручно. На базі постійно присутній адміністратор від нашої організації, що допомагає людям влаштуватись, спілкуватись. Ми дивимося, щоб не було якихось неприємних ситуацій. Тут, на базі відпочинку в Очакові, надаються всі необхідні умови для захисників. Захисників. Є і медичне обслуговування. Все розташоване поруч. Чим удобно, тому що віддихаючі виходять і одразу можуть собі, недалеко ходя, покушати і тут же можуть піти подивитися фільм, почитати книги в бібліотеці і на площадці дитячій там, з дітьми. Поіграти, скажімо так, віддихнути. Для самих учасників АТО це перш за все можливість відпочити не лише фізично, а й духовно, так би мовити, від усіх пережитих моментів. Олег Сураєв, учасник АТО, який служив у 2015-2016 роках на сході України, розповідає, останній раз був на морі ще у 2010-му. Приїхав на відпочинок сюди з дружиною. Тут вперше відпочинок дуже приємний. Знаходжуся на відпочинку з супругою, своєю другою половинкою. Як кажуть, удобство, условия, вибачте, на вищому рівні. Також під час відпочинку демобілізовані можуть отримати ще й психологічну допомогу. Валерій Ільчук організовує тут тренінги. Він також є учасником АТО, тож усіма зусиллями намагається надати своїм побратимам психологічну адаптацію. Саме основне, щоб якби розказати, що з ними відбувається, що відбувається з сім'єю, момент, коли вони служать і як переживають рідні, це допомагає їм знайти спільну мову в сім'ї, в першу чергу, і розібратися з тими проблемами, які в них виникають. Найбільше радіють за своїх чоловіків дружини. Змінами після таких тренінгів, результатами та враженнями діляться із захопленням. Ради этого тоже поехал, говорит, мне нужно срочно с психологами поговорить. Он поговорил, он вышел от них взбодренный, ему дали много советов. Мы даже психологично, так, мы можем відволіктися від дітей, мы можем побути, мы взяли для себя корисне, так, с нами займаються, нам допомагають, а наші діти у безпеці. Тобто після цього йдеш задоволений на море, під масою вражень. Третій заїзд учасників АТО та родин на відпочинок планується вже наступного
наступного тижня. Анна Зінченко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Підняття цін в миколаївських маршрутках та новий автобусний маршрут сполучення мікрорайон Матвіївка – проспект Корабелів. Такі питання обговорили під час засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради. До чого дійшли, бачили наші кореспонденти. Перевізники та міська влада вже декілька місяців не можуть дійти згоди стосовно вартості проїзду маршрутних таксі. Є питання по якості послуг, є питання про виконування умов договору, які порушуються. Є питання про суттєві зміни до договору. Влада стверджує, що перевізник не виконує і половини зобов'язань, які прописані в договорах про співпрацю. Качество автомобілів, якими перевозяться ці наші горожани, ніяк не улучшається, тільки ухудшається. Як курили в салоні або на кінечних, знаходясь в маршрутці, так і курять. Як слухали шансончик, так і слухають. Перевізник виставляє свої умови дистанційно. На запрошення на сесію міської ради та на засідання виконкому вони не відреагували. До вашого розгляду пропонується зазначене рішення. Згідно з пропозиціями перевізників, наданими їхніми розрахунками та висновками відділу цін, встановлена необхідність підвищення тарифу до 5 гривень. Даним рішенням це закріплюється, всі розрахунки надані. Члени виконкому вирішили, що наданих перевізником аргументів недостатньо для підняття цін за проїзд. Спершу влада обчислить пасажиропотік кожного маршруту, а вже потім буде приймати рішення. Проти один, воздержався один, всі остальні за. Даний вопрос відправляємо на доробку для дальнішого пересмотру. Також обговорили новий маршрут номер 99, який ухвалили з внесенням правок. Вже скоро 12 автобусів типу наземне метро будуть курсувати між Матвіївкою та проспектом Корабелів. З кінцевими зупинками поки що не визначились. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники 18-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області спільно з правоохоронцями організували рейд у житловому секторі селища міського типу Криве Озеро. На чому акцентували увагу надзвичайники? Далі у випуску. Серед основних питань, на які звернули увагу кривоозерців, це ймовірні причини та можливі наслідки пожеж у побуті. Загалом охоплено 15 будівель, проінспектовано 35 чоловік. Доведена інформація про кількість пожеж та надзвичайні ситуації в нашій області, в нашому районі. Протягом поточного року на Кривоозерщині виникло 45 вогневих випадків, з них 24 у житловому секторі. Якщо порівняти з минулим роком, кількість пожеж зросла вдвічі. Основна причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Тому рятувальники вкотре нагадали кривоозерцям правила пожежної безпеки під час користування побутовими приладами. Також кожному учаснику бесіди залишили інформаційно-роз'яснювальні листівки та нагадали, що в разі відповідної ситуації потрібно терміново дзвонити за екстреним номером служби порятунку 101. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Кожен п'ятий у світі страждає від алергії, зокрема на амброзію полинолистову. Про це звітують фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я. Аби розповісти миколаївцям, як боротись з підступною рослиною, сьогодні на головній вулиці міста активісти організували акцію «Переможемо амброзію разом». Вже незабаром в амброзії полинно-листової розпочнеться період цвітіння, від якого потерпають і діти, і дорослі. Найбільше не пощастило жителя приватного сектору. Саме там для бур'яну сприятливі умови для розповсюдження. Тільки в місті ми можемо провести заходи, які мероприятия, які приведуть к уничтоженню цього організму на території області, на території міста Миколаєва. Співорганізатор акції Володимир Ісупов. Чоловік з 15 років страждає на алергію від амброзії. Тож не з чуток знає про дискомфорт, який вона викликає. Алергія не лечиться. Навіть при імунотерапії, яку проводять для больних, вона знімає симптоми буквально 4-5 років. Потім знову чоловік має проходити цей курс, тобто ця болезнь неізлічима. Організатори за допомогою роздаткового матеріалу інформували пересічних городян про способи боротьби з горе рослиною та надавали рекомендації, як зменшити ризик захворювання на алергію. Навколо нас, навколо просто
дуже велика кількість амброзії, яка викликає сильну алергічну реакцію людей. І я рада, що щось в городі відбувається, щоб якось перешкодити цьому. Кожного року ця проблема все більше і більше поширюється. Дівчата розповіли, чим вони можуть відрізнятися від інших рослин, то це для мене дуже корисно. А вже 21 липня організатори планують влаштувати суботник та разом з миколаївцями очистити місто від амброзії. Наталя Забазнова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. Вивчати англійську з допомогою квестів і одночасно займатися благодійністю. В дитячому містечку Казка поринути в пригоди запросили учасників англомовного табору «Мейскот» з усієї України. У квесті були задіяні всі куточки дитячого містечка. Кілька локацій підготували організатори англомовного табору. В этом году дети у нас сделали 6 станций, вот на каждой ориентирована под какой-то мультик, потому что все-таки у нас целевая аудитория проекта – это дети. Все благотворительные, все взносы, которые будут давать родители, будут переходить непосредственно в Николаевский приют для животных. Завдання квесту виконують і гості дитячого містечка, і учасники табору. Цього року їх 60 з 18 областей України. Я очень много слышала от других людей про этот лагерь, и все говорили, что здесь очень-очень круто. И я уже давно хотела, я очень надеялась, что я здесь попаду, и я ни разу об этом не пожалела. Мейскот для меня это что-то такое особенное. Раньше я никогда не ездила по подобным лагерям, это как бы мой первый раз. И когда я попала сюда, это как будто я попала в другой мир, потому что каждый человек здесь – это настолько уникальная личность. Ті, хто минулого року побував в англомовному таборі, повернувся і цьогоріч, але в іншій якості – помічника вожатого. Дуже рада, що я приїхала. Я почала з помічника вожатого і планую в будущому вже стати вожатим. В цьому році я був учасником цього лагеря, і цей лагер мені дав слишком багато, щоб я міг відмовитися від нього в цьому році, тому я подався на помічника вожатого, і мене взяли, і тому от я тут. Табір «Мейскот» за підтримки Корпусу миру діє в Миколаєві 8 років. Тут не тільки вдосконалюють англійську, а й реалізують проекти, важливі для міста. Ми в цьому році фокусувалися на таких важливих соціальних проблемах, о яких не говорять в школі. Це толерантність, це дискримінація, це проблеми, які зв'язані з определеними торговлями людьми і так далі. Тобто ми намагалися максимально дати дітям ті знання, які необхідні для того, щоб організовувати свої соціальні проекти. Цього разу загальним голосуванням організаторів та учасників табору було обрано міський притулок для тварин. Саме туди буде передано зібрані благодійні внески. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. 46-й сезон завершує Миколаївський театр «Ляльок». Він для колективу видався насиченим. Про здобутки сезону, що минає, і плани на майбутнє – на прес-конференції слухала її наша знімальна група. Розпочали із нагород. Грамотами облдержадміністрації нагороджено акторів театру «Ляльок». А також прозвучав цікавий факт. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом, за нашою задумкою спільною, все ж таки ви отримаєте почесне звання академічного. Ми дуже на це сподіваємося. Є що згадати колективу про минулий сезон, чого вартий лише його початок. Вперше на відкриття сезону не глядачі прийшли до театру, а актори вийшли до миколаївців. Хода вулицею Соборної запам'яталась городянам надовго. В новому сезоні і нові вистави розпочали рукавичкою Костянтина Гросмана. Добре відома казка збирала повний зал. Цього року вистави побачили не тільки міські жителі. К юбілею області, к 80-летию області, состоялись очень большие, масштабные, интересные гастроли по Николаевской области. На гастролях принимали участие два наших спектакля «Красная шапочка в стиле джаз» и «Поросят-качок». Вот совсем недавно, в июне месяце, две недели гастролей, гастроли были посвящены 80-летию Николаевской области. Усього на вистави театру «Ляльок» прийшло понад 38 тисяч глядачів. Були і професійні перемоги. Вистава «Красная шапочка в стилі джаз» відзначена гран-при на міжнародному фестивалі театрів «Ляльок» під шапкою «Гугуце», що відбувся у Молдові. А актор Андрій Біліченко отримав диплом за кращу чоловічу роль. Готуються сюрпризи і в новому сезоні. Це організація всеукраїнського фестивалю «Кришталева лялька». Задумка цього фестивалю такова. Поскольку через 5 років наша країна буде празднувати 30-ліття со дня основання уже в рамках отдельного государства после распада СНГ, да, мы решили за эти 5 лет создать ляльковую мапу Украины. Готовят и незвичную премьеру.
Это спектакль для самых маленьких, то есть это 15-20-минутный спектакль для детей от 9 месяцев до 1,5 лет. То есть мы хотим приучать детей уже, потому что сейчас дети очень развиты. Этот спектакль уже запускается, там очень сложная материальная часть, потому что чем младше ребенок, тем все это должно быть безопасно. А завтра театр «Ляльок» дасть свою останню в цьому сезоні виставу. Глядачів чекають на 10-ту годину. Планується ігрова програма, майстер-клас і вистава «Поросят-качок». Олена Міщенко, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини. Казки-кентавреси. У Миколаєві під такою назвою відкрилась виставка Інни Черкесової. На експозиції побували і наші журналісти. Минулі часи та сучасність поєднала у собі виставка творчих робіт миколаївської мисткині. На експозиції для відвідувачів представлені різноманітні картини, гобелени, ляльки-мотанки та графіка, як самої художниці, так і її учнів. Тут також і колажі подруги художниці Ольги Дробишевої. Крім цього, плакати за назвами збірок Дмитра Кременя. Виставка присвячена міфологічним образам та трансформації їх у сучасність. Тема «Співоча душа України» також представлена на виставці у образі жінки-птаха, котрий співає. Серед найбільш розповсюджених технік – акварель та пастель. Через творчі роботи простежується немовби зв'язок поколінь та постає перед глядачем стародавні історії, ділиться художниця. Кілька років тому я написала книжку. Вона так і називається «Казки кентавреси». Тексти із книжки представлені у експозиції виставки. Взагалі я народилась у родині художника, тому малюю, скільки себе пам'ятаю. У вузах я почала викладати з 91-го року, коли було відкрите декоративне прикладне мистецтво, і я саме відкривала декоративний текстиль. І гобелени, килими, ну, з тих часів ви бачите ці роботи. Творчість художниці має схвальні відгуки, адже поціновуючи її творчості, регулярно відвідують виставки, проте кожного разу можуть побачити щось нове та взяти для себе якусь частинку задуманого. На ее выставках бываю регулярно. Первое, что я когда-то увидела, начав работать в Южно-Сахалинском факультете, это в университете, это был гобелен Кирилла и Мефодия, который был символом нашего университета, и Инна Григорьевна была его автором. И с тех пор я ее гобелены всегда с восторгом наблюдаю. Вот, например, сегодняшний гобелен, который я увидела впервые на просвет. Всегда его видела только на поверхности, а сейчас он на просвете смотрится еще более интересно. У меня эта выставка вызывает большой интерес, вызывает очень положительные эмоции. На выставку завітали не лише гості, а й учні Інни Черкесової, які вже самі є викладачами та творчими натхненниками. А это очень уникальная выставка. В какой-то мере это часть старых работ, но под новым видением. На этой выставке представлены два моих килима, потому что килим отличается от гобелена. Два моих килима – это скифский сузирия и надвечерье на скифскую тематику. Также золотой петушок или пивень, потому что это взято от образы, взятые со старых скифских золочёных бляшек, которые украшали как мужское, так уже и женское одеяние. Подібні виставки Інна Черкесова обіцяє влаштовувати частіше, і не тільки у Миколаєві, а й у інших містах. Анна Зінченко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора.